не довіряють КП «Сміла теплокомуненерго» та не хочуть отримувати від нього послуг із централізованого теплопостачання. Таких власників квартир у Смілі набралося чимало. Всі вони звернулися до відповідної комісії за дозволами на відключення від внутрішньобудинкових мереж. Та відповідно до чинного законодавства надати такий дозвіл можуть лише тим власникам квартир, які мешкають у багатоповерхівках, де вже перейшли на індивідуальне опалення 50 і більше відсотків приміщень. Таких на дане засідання подало заяв 30. Члени комісії більшістю голосів погодили їм видачу дозволів на відключення від централізованого теплопостачання. Решті заявників відмовили. Та люди, що прийшли на засідання, із таким станом речей не погоджуються. У нас люди минулого року відключалися. Я хочу попросити комісію дозволити мені, я проживаю в будинку 8А генерала Дерев'янка, відключитися від централізованого опалення, тому що я живу на першому поверсі, у нас дуже холодно. Розумієте? І пільга, яка мені надається вдові інваліда війни, вона зовсім маленька. 500 гривень на всі, сказати, на все. Повні. І я плачу 3400, 3600 навіть заплатила. Це двокімнатна квартира у мене. І я не хочу платити за неякісні послуги і теплокомуненерго. Розумієте? Я прошу вас, комісію, мені як вдові інваліда війни, дати дозвіл відключитися від централізованого опалення. В такій самій ситуації пані Лілія. Запевняю, її будинку, що на бульварі Бобринського, 4, набагато більше від'єднаних від централізованих мереж помешкань, ніж подає інформацію КП «Сміла комунтеплоенерго». Багато квартир, які відключилися самостійно, не подаючи ніякі заявки, не звертаючись до якихось органів. Ми вважаємо, що десь 70% квартир, які не користуються послугами опалення. Багато квартир, які відключились самостійно, апріорі, там ми не отримуємо стільки послуг, скільки ще й встановлений був на будинок лічильник, за яким тариф завищений. Із цього будинку на бульварі Бобринського, 4, 6 осіб подали заяви на відключення. Тож по обом зазначеним вище будинкам члени комісії ще проведуть додаткові обстеження. Переносимо на слідуюче засідання комісії для додаткового обстеження, прийняття рішення стосовно відсотків відключених абонентів, щоб можна було повторно розглянути дані заяви. Та люди категоричні, отримувати послуги від КП «Сміла комутеплоенерго» не хочуть. Причина такі гроші, розумієте, заяву, які ніхто не платить по всьому місту. Іменно будинки генерала Дерев'янка 8А, 8Б, 8Б. Якщо взяти будинок, де Барвінок, так там люди копійки платять. За останній місяць отопленого сезону моя напарниця, з якою я в дитячому садочку вихователем працюю, вона заплатила 80 гривень за двокомнатну квартиру з перерахунками за всім. А я 1800 за останній місяць отопленого сезону. Що це таке? Ну чому так? Там, в тому будинку одні, і ми від одної тій самій котельні. Будинок, де Барвінок, і будинки наші три. Та скільки це буде продовжуватися? Я категорично проти такого відношення. І я не хочу з теплокомуненерго мати ніяких відносин. На саме засідання прийшли заявники, що прагнуть від'єднатися, проте в їх будинках менше половини індивідуалок. Комісія може надавати дозволи лише в межах закону. Тож такі заявники отримують відмови. Це є продукт. Якщо ми приходимо до магазину, ми купляємо або якісний продукт, або неякісний, ми не хочемо придбати. Якщо продукт дорогий і ми не в змозі його купити, ми також його не купляємо. Середнє арифметичне. Цей продукт, який не влаштовує багатьох, чому в нас тоді стоїть таке риторичне питання, яке ми не можемо вияснити? Ваше право отримати відмову від комісії, витяг з протоколу і в судовому порядку вирішити це питання. Ми діємо згідно законів. Але ми посадові особи, які діють відповідно до законів. А ваше право в судовому порядку вирішити це питання. Безперешкодно комісія погодила колективну заяву, де мешканці від'єднуються цілим будинком від централізованого теплопостачання. Наразі заяв від смілян про наміри відключення від внутрішньобудинкових мереж надходить чимало. Тож відповідна комісія збирається два рази на місяць.